Дороги у нас так більш-менш середні, але потребують більш якісного. Я зараз планую ж не тільки місцевий бюджет, а ми хочемо залучити сюди і інші програми, хочемо піти в інфраструктурні і ДФР. Які проєкти подамо, вийде в нас. Ну, зараз готові на 4 дороги проєкти. Готові будуть на новий рік. А вже будемо дивитися від проєктної документації, куди подавати. Ілі в ДФР, ілі ще якусь програму. Якщо вийде нас попасти у всі програми, як там державну програму по футбольним полям. Ми співфінансування з державою. Ми вже два поля зробили в Галіцині, слідуще поле робив Прибузьк. За рахунок співфінансування. Державна половина коштів, сільська рада половина коштів. Медичну сферу це треба, будемо зараз їх обладнання закупати, тому що в нас є неплохі обладнання, в нас є сольова кімната, в нас і машини вже в кожній сільській раді є. Зараз на слідуючий рок хочемо за програму добре купити ще 3 машини санітарних, ну, то є типу скорої допомоги. Так що напічка технікою. І кардіографи, і рентгени, і те, щоб все було все тут. Щоб люди не їздили десь, поутримувати якісь, а потримують на місці. У 2018 році бюджет громади склав 109 мільйонів гривень. Цьогоріч він збільшився на 5%. Іван Назар розповів, за рахунок чого поповнюється бюджет громади. Місцеві збори, податки, підприємства. Нас по основному по всій території у нас 100% виконання податків, зборів. Оце саме головне. Амінозерний завод Миколаївський, Укртранс, термінал Укрхарчсировина, ну там по-новому називається USADT, тим подобне. Термінал Укрхарчсировина, ну і фермери, підприємства такі, частні.